На сцені студенти, артисти, зірки Стрийського аграрного коледжу Львівського національного аграрного університету. Ще раз ваші оплески! Доброго дня, стріяни! Добру пору, добрий час! Свято всіх зібрало нас! Сьогодні Стрийський коледж вас вітає! І щиро шлемо ми теплі ці слова! Стрияни, вам земний уклін, здоров'я і наснаги! Хай посилає Бог усім! Мій рідний край, моя земля, моя родина! На всіх єднає пісня українська, солов'їна! Пісня «Слава Україні» виконує дует Стрийського коледжу Львівського національного аграрного університету у складі Карпина Ростислава і Лисія Павла. Що за оплески? Ще раз! Бурхливо вітаємо нас оваціями! Зліва! Зліва, зліва! Так. Пані хлопець, бачимо. Плаче в небі зірка, розбита на двоє, всюди чутись без гармати, і надії немає, чи врятується ми жити, чи помирає. Війно летить на тунемі та не, вони всі забуті в землю, бо їх душать кайдани. Кроти хлопці молоді, що так хочуть кохати, і найкращий спосіб серця, що їх вдома тримати. Thank you.
Слава Україні! Слава нації! Україна! Будьмо! Україна! Будьмо! Будьмо, будьмо, будьмо! Шановні стріяни, ми всі представники великої родини нашої матері батьківщини України. Родина до родини, то і є народ. Заспівай, родино, щоб усе збулося, щоб у нашій хаті лиш добро велося. Пісня до українців виконують студенти спеціальності правознавства Лисій Павло і Беца Руслана. Зустрічаємо! Я запитую в себе, питаю вас у людей. Я питаю книжок, розираюсь на кожній сторінці. Де той рік, де той місяць, той проклятий тиждень і день, коли ми перестали гордити, що ми українці. Що є в нас душа, повна власних чеснот і щедрот. І що є у нас дума, яка ще обайди нам ється. І що ми на Україні такий український народ. А не просто населення, як це у світах ведеться. І що хміль наш у пісні, а не у барилах вина. Що щедрість в серцях, а не лиш у рамничних вітринах. І що є у нас мова, і що українська вона, без якої наш край територія, а не країна. Я до себе кажу і до кожного з вас говорив. Говорімо всі, хоч ми добре навчились мовчати. Запитаймо у себе, від коли, з якої гори почали українці себе у собі забувати. Запитаймо про те, як ми дружно дійшли до Буча, у якому свідомості наші збагнути не змога. Чим солодшим від меду нам видався час забуття. Рідних слів і пісень, джерел і стежок від порога. Українці мої, то українці ми з вами чи я? Чи моголах і вмерти судила нам доля пихата? Чи в могили й забрати судилось нам наш переляк? Що розбив нам у думах смиренністю меншого брата? Українці мої, як гірчать мені власні слова. Знаю добре, що й вам вони теж не солодкі гостинці. Але мушу казати, бо серцем освічка сплива. Коли бачу, як люто себе зневажають вкраїнці. Я вже й сам ладен мовить, воно тобі треба стерпи. Тільки ж хочу, українці, спитати у вас не лукаво. Ради кого Шевченко війти було в Орські степи? Ради кого ховати свій біль за солдатську халяву? Хто хіба не впаде, не закотиться наша зоря? І хіба не зотріє на плін українство між нами? Коли
навіть на завіші долі зорі кобзаря. Ми досі спокійно себе почуваєм кохами. Українці мої, дай вам Боже щастя і сил. Можна жити гухом і не згірне від того хлібина. Тільки дощ, коли небо нахилить до ваших могил. Як не зраджена вами, зневажена вами Україна. Тільки хтось, коли з неба нахилить до ваших могил. Як не зраджена вами, зневажена вами Україна. Зневажена вами Україна. Ну а зараз ще одне невеличке оголошення, як я вже казав, я буквально на хвилину, заберу хвилину часу у нашого ведучого, у мого колеги, скажімо так. І тому хочу сказати, і це звернення до наших козаків, які знаходяться справа від мене, щоб ви знали, вони підготували спеціальний салют для наших артистів, як вони сказали, щоб куля нікого не брала, щабля минала, хороше слово і звучало. Оплески для наших козаків, які зробили спеціальний салют для нашого коледжу, щоб всі знали, що є у нас і козацькому роду немає переводу. І рівно ще секунда часу, хто хлопці, чоловіки, хто хоче, власне, записуватися на козацькі забави, змагання у нас будуть через 2 години з першої години. Ось тут, от палаточка, червона палаточка. Підходимо до дівчат, у нас буде армрестлінг, підняти колоду, потягнути линву, поносити мішочки. І найголовніше буде атракція, це хто підніме мішок зубами. Отримує звання зубатого хлопця, золотий зуб. З правої сторони відбувається у нас якраз реєстрація. Ми щасливі, що народились серед народу з такою багатою душею. Народу, що вміє відчувати свої радості і чудово виливати свої думки, свої мрії у почуття, у пісні. Пісня «100% щастя» виконує Мороз Оксана. Yeah.
Дякую. Коли звучить українська пісня? Я поняв. Коли звучить українська пісня, то серце наповнюється почуттям любові до рідного краю, до свого народу, до України. Пісня «Біжать літа» виконує чоловічий ансамбль Стрийського коледжу. Зустрічаймо! Пшениці, розкішний вінок із рути і барвінку, вишневий сад і чарівні переливи дівочих голосів. Пісня «Я люблю свою країну, Україну». Браво!
прикажу з гордістю, що я з квітучої величної країни. Українська душа, українська вдача, віра, надія і любов. Пісня єднає нас духовно, несе заряд енергії, добра та любові. Пісня «Хай щастить» – дует у виконанні Собка Максима і Бугай Дарини. Зустрічаймо! Oh,
людина, хай щастить з розсилом і води. Багряні листопаду вже нас не можуть віддати.
Багато цей святковий час вам хочу побажати, щоб жили у мирі і достатку, серце щире мали, мудрості початку. Пісня «Золотава осінь», дует у складі Карпіна Ростислава і Мороз Оксани. Thank you.
тобою буду все життя жаліти. Бережімо свою землю, бо вона в нас одна. Пісня «Моя країна» виконує Лисій Павло. Чима тільки вдома, і чомусь усе не так. Але тільки я побачу рідний край, ліси, поля, то від радості заплачу, бо на батьківщині я. Є в тебе все, це прикарпатські гори. Є в тебе все, Донбас і Чорне море. Є в тебе все. Все, Донбас і Чорне море, є у тебе все, і рік, і полонина, це Україна, моя країна. Не сумуй, моя кохана, прилетів, як тільки зміг, неба зірочку дістану, покладу тобі до ніг, ні за що не проміняю наші світні почуття. Я одну тебе кохаю, Україночка моя. Є в тебе все, це прикарпатські гори. Є в тебе все, Донбас і Чорне море. Є в тебе все. Є у тебе все, Донбас і Чорне море, є у тебе все, і рік, і полонина, це Україна, моя країна. І стискається від болю серце, коли чую я, що немає у нас держави, просто люди і земля, і нехай усім здається за кордоном справді рай, завжди буде бити. Донбас і Чорне море, є у тебе все, і рік, і полонина, це Україна, моя країна, є у тебе все, степи, карпатські гори, є у тебе все, Донбас і Чорне море. Україна.